Палац Шереметьєва знаходиться в мальовничому селі Тиманівка. Це безумовна окраса села, його візитна картка. Пам'ятка архітектури та садово-паркового мистецтва місцевого значення. Силами місцевих волонтерів з ініціативи краєзнавця Олександра Безбаха проводяться роботи по благоустрою даного об'єкта культурної спадщини. Будівництво палацу у селі Тиманівка розпочалося в перші роки 19 століття. Історія будівництва напрочуд цікава. По-перше, фундамент та підвальні приміщення були закладені та вимуровані відомим на Поділлі магнатом, князем Готфридом Богумілом Святополком Четвертинським. Далі будівництво перейшло до наступного власника садиби князя Бахметьєва. Саме він завершив будівництво палацу, придавши йому дещо непритаманне для нашої місцевості стиль неоготики. Покрівля жерстяна. На початку ХХ століття власником Тиманівки стає почесний мировий суддя Толь. З'являється бокова прибудова з аркою та терасою, що плавно сходить у парк до штучного водограю. Ганок підтримують 4 колони, накритих чудернацьким піддашком. Перед парадним входом – залишки фонтану. Водогін забезпечував весь маєток водою. Від нього працювали 2 фонтани – центральний великий перед палацом і малий на тильній частині. Їдальня була водночас картинною галереєю. З неї було 2 виходи – банкетний зал, інший – на терасу, де і обідали влітку аристократи. До флігеля палацу раніше під'їжджали карети. Зараз його прикрашає дикий виноград, а навколо – непролазні хащі. На другому поверсі знаходиться міст-тераса. На нього можна видертись, щоб подивитись зверху на парк. Завзятий граф розбудовує садибу, встановлює чавунний ганок з колонами на парадному вході до палацу, будує каретну майстерню, так званий каретний двір. У парку рідкісні породи дерев та кущів. До наших днів не всі збереглись. На жаль, сьогоднішній стан маєтку Шереметьєвих у Тиманівці потребує негайних ремонтно-реставраційних робіт. Громада шукає меценатів, які б змогли відродити велич архітектурного таланту, що знайшов своє відображення у цій оригінальній споруді.